Ідучи на війну, я розумів, що можу більше не повернутися до свого дому. І я мав захистити свободу. Це звучало в мені всередині. Ідуть козаки по полю. Зараз я солдат. Я тут на фронті. Сьогодні я тут і готовий до подолання викликів, що стоять перед Україною для досягнення її процвітання. Зараз нам треба вистояти і перемогти. Я називаюся Данило Гоман, архітектор, місто Київ. Мене звати Штефан Єгор. Я архітектор, що добровільно пішов в армію на початку війни. Я Казміренко Вячеслав, архітектор з Києва. Я Литовченко Дмитро, архітектор. Але наразі від початку повномасштабного вторгнення російської держави-агресора служу в лавах Збройних сил України. Мене звати Антон Соловальник, я архітектор. Я народився, все життя прожив і сподіваюся, що не скоро помру в місті Києві, в нашій столиці. I'm an architect, but now I am a warrior of armed forces of Ukraine. Мене звати Анна Кірій, я архітектор за своєю професією, за своїм покликанням і за своїм баченням світу. Я Надія Кожем'яченко, архітектор з міста Київ. Привіт, моє ім'я Роман Романів. Я власник невеликої проєктної організації в Києві. Архітектура для мене – це не просто робота. Це моя творчість, моє мистецтво, моя місія. І до війни я зі своєю командою творили і створювали архітектуру. Моє ім'я Роман Кучер, я архітектор, мешкаю в місті Київ. Мене звуть Микола Морозов, я архітектор компанії «Архіматика», керую креативним відділом цієї компанії, працюю в Києві все своє життя. Я Давидов Анатолій, заслужений архітектор України, декан факультету архітектури Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, завідувач кафедри архітектурного проєктування, кандидат архітектури, доцент, головний архітектор проєктів архітектурної майстерні ТОВ «Гурт Проєкт». Мене звати Володимир Примак, я архітектор із Києва. Мене звати Олег Гречук, архітектор. Я народився в місті Борислав Львівської області, 26 років мешкаю в Києві, де навчався в Академії образотворчого мистецтва і архітектури, отримав фах архітектора. Я Аліна Возненко, український архітектор з 10-річним досвідом роботи у галузі будівництва і архітектури. Я Велер Олексій, інженер-проєктувальник, директор проєктної компанії в місті Київ. Я Богдан Куцевич, архітектор, аспірант з Києва. Мене звуть Олена Іванова, я архітектор. Я закінчила Київську національну академію мистецтва і архітектури. Я Дарина Гайвець-Добровольська, архітектор. Це моя мама Тетяна Добровольська, архітектор зі стажем роботи більш ніж 50 років, членкиня Національної спілки архітекторів України, онука та донька видатних українських архітекторів Добровольської Галини Федорівни та Анатолія Володимировича Добровольського, які є авторами багатьох архітектурних споруд та комплексів України. Серед них головна вулиця Києва, столиці України, комплекс Хрещатик. Я Антонюк Дмитро Іванович, керівник навчально-творчої майстерні Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Я Віктор Колбанов, архітектор із Києва. Я токарев Денис, я магістр містобудування та спеціаліст інженерного. У 2017 році в мене виникла необхідність стати активістом. А тепер я ще є магістр архітектури та член Національної спілки архітекторів України. Мене звати Дмитро Аранчій. Я архітектор і патріот. Засновник майстерні Аранчій Architects. Мене звати Шеметюк Олексій. Архітектор. Керівник архітектурного бюро. Керівник Київського осередку архітектурної палати Національної спілки архітекторів України. My name is Oleg Sliptsov. I am the president of the Ukrainian Academy of Architecture. Я Лисенкова Вероніка, архітектор-реставратор, місто Київ.
Привіт, люди планети. Вітаю вас, Україна. Я Юрій Рентовт, архітектор та дизайнер з Харкова. Вітаю, мене звуть Макс Розенфельд, я українець, я з Харкова, я кандидат архітектури, скоріше історик архітектури, ніж практикуючий архітектор та художник. Я Крис Наталія Іванівна, архітектор-дизайнер, народилася в місті Ізюм Харківської області. Я Бойвер Олександр, архітектор, дизайнер, член спілки Союзу дизайнерів України. Народився в місті Ізюм і все життя прожив і зараз живу і працюю в Харкові. Тернопіль Олеся, архітектор, дизайнер. Мене звати Дмитро, прізвище Анішнюк. В цивільному житті архітектор та дизайнер інтер'єрів. На даний момент я знаходжусь в лавах ЗСУ. Я Сергій Бобак. За фахом я архітектор. Народився у місті Львів, проживаю в місті Києві. Зараз фактично знаходжусь у цьому чарівному місті Львів. Я архітектор Ігор Подоляк, знаходжуся у центральній частині міста Львова на площі короля Данила Галицького. Всім вітання з Львова. Ми Катерина та Марія з архітектурної майстерні «Смак». Я Сурова Олеся, архітектор з міста Одеси. З вами Шакаль Дмитро, архітектор та засновник будівельної компанії Брік Груп з Одеси. Мене звуть Людмила Белікова-Люрченка, керівник відділу розвитку архітектурного проєктування, компанія «Будова» міста Одеси. Доброго дня, мене звати Назара Валеріївна і це моє відеозвернення для проєкту «Голос українського архітектора». Тобто я є архітектором з міста Одеси з 20-річним стажем. Я Бобрик Марія, архітектор. Живу і працюю в Ужгороді. Мене звати Тарас, я архітектор з міста Ужгород. Мені 37 років і 15 з них я проєктую. Я Лариса Поліщук, архітектор, кандидат архітектури. Працюю в команді дослідників комплексу Палацу Потоцьких, який є невід'ємною складовою частиною міста-фортеці, історичного міста-фортеці Станіславова, тепер Івано-Франківська, який був реалізований як ідеальне місто у 1662 році на ренесансних містобудівних концепціях Європи. Я Сербін Анна, архітектор-реставратор. Працюю в команді підприємства «Простір інноваційних креацій Палац». Я Сергій Рибачук, один із сотень українських архітекторів, яких війна буквально вирвала із творчого процесу і здавалася назавжди. Я Олексій Образцов, архітектор з міста Дніпро. Мене звати Филимонов Сергій. Я Каширіна Наталя. Ми архітектурне бюро Филимонов Каширіна Архітектс. Я Подушкіна Ольга Олексіївна, архітектор міста Дніпро, власниця архітектурного бюро архітектор, головний архітектор проєктів, голова експертної комісії та комісії з авторського права та професійної етики Палати архітекторів. Мене звати Тетяна Солак. Я архітектор з Донецька. Зараз я знаходжусь у Донецьку, в самому центрі подій. Я Сергій Козак, архітектор із міста Хмельницького. Я Ліза Євсеєва, я працюю на Війкаховці архітектором з 2007 року і з 2012 року є керівником наукових проєктів Новокаховського товариства культурної спадщини. Я Богоявленська Євгенія, сертифікований архітектор, член Національної спілки архітекторів України з міста Ялта, Україна, Крим. З 2014 року через окупацію росіянами Автономної Республіки Крим
змушена була переїхати до Києва. Я Русак Василь, сертифікований архітектор із писанкового міста Коломия, що на Прикарпатті. До війни я займався об'ємною архітектурою, проєктував житлові, громадські та промислові будівлі. Старався йти в дусі часу, але одночасно зберігати нашу національну архітектурну думку. Я Федоріщева Юлія, живу та працюю в місті Бровари Київської області. Доброго дня, я Саєр Алехмаді, архітектор, інженер-проєктувальник, місто Чернівці. До війни я мав би захищати дисертацію фахову, але лютий 22-го змінив все. Перші пару місяців після початку повномасштабного вторгнення я забув про свою архітектурну діяльність, забув повністю. В цей час проводив дуже багато часу на свіжому повітрі в колі нових друзів. Був залучений до оборони Києва. Мій товариш і партнер по архітектурному бюро зараз проходить службу в одному з підрозділів Національної гвардії. Я перекваліфікувався і займаюся розробками в оборонному комплексі. Маємо співробітника Євгенія, який зараз перебуває на сході України. Частина співробітників працює зі мною за новим фахом. Війна йде з 2014 року. Я дотичний до війни 2015 року. На жаль, у 2022 році прийшлося повертатися знову. Сьогодні я тут, власне, і неважливо де. Готуюся з побратимами вирушити контрнаступ, який, можливо, буде не останній, але хотілося б, він був вирішальний і привів нас остаточно до перемоги. Мені боляче усвідомлювати той факт, що я в свої 37 років, маючи більше 10 років практики роботи в архітектурній спеціальності, як незалежний архітектор і 6 років навчання, і я вимушений зараз крутити автомати та зенітні установки. Ще за кілька місяців до того, як російські ракети полетіли на українські міста, а воєнні злочинці зайшли на територію моєї держави і почали терор та вбивство мирного населення, я розумів, що вторгнення невідворотне. Тому, не маючи досвіду в воєнній справі, прийняв рішення записатись в територіальну оборону. Але масштаби того злочину виявились набагато жахливішими, ніж я міг собі уявити тоді. Тоді вже з перших днів війни я пішов добровольцем в Збройні Сили. Зараз перебуваю на сході країни в якості капелана. Несу душпастерську службу, надаючи допомогу і підтримку нашим воїнам та цивільним, які зазнали душевних та фізичних втрат від дії агресора. Я захищаю, я сподіваюся, захищаю цивілізацію від варварів зі Сходу, тому що в Києва були величезні шанси стати не гіршим за Брюссель, за Париж, за Відень, якби не наші вороги зі Сходу. Вони нищили сотнями років нашу культурну спадщину, нашу культуру, нашу свідомість. Вони вбивали, саджали, висилали талановитих людей, наш фонд культурний, і продовжують це робити. Зараз наразі є шанс дати цьому відсіч і остаточно розставити крапки над «і». Зараз я солдат. Розвідка морської піхоти. У нас зараз відбуваються драматичні події в країні. Останні 9 років. Збройні сили України і небайдуже суспільство займаються зараз архітектурою держави на покоління вперед. 24 лютого все змінилося, і на даний момент я бороню свободу і незалежність своєї держави на околицях міста Бахмута в складі легендарної 80-ї бригади. Позивний, само собою, архітектор. На даний момент я займаюся в основному ландшафтною архітектурою. Роботи та замовлень доволі багато, встигаю лише виконувати. Іноді навіть є черга.
Зараз ми знаходимося в приміщенні Страта 22, де розміщено інтерактивний тренажер. Тут представлені як і новітні комплекси озброєння, так і старі радянські, на яких вже успішно пройшло тренування близько 16 тисяч військовослужбовців. В ході служби я освоїв спеціальність оператора безпілотних літальних апаратів і практично застосовую навички. Цей напрямок для мене пов'язаний з впливом технологій в усіх сферах людської діяльності. Хоча обставини привели мене до використання БПЛА в військових цілях, я впевнений, що ця технологія також все більше буде проникати в цивільне життя і в тому числі впливатиме на архітектуру і як засіб, і як процес, і як об'ємно-просторовий фактор. Ми, архітектор, як ніхто інший, відчуває та бачить міць споруд, красу їх. На жаль, зараз не тільки окремі споруди і квартали, але цілі міста щезають з наших земель, нашої країни. Першочергово я хотів би задатися не архітектурним, а трішки загальним питанням. Чому всі, хто обговорює тему української архітектури та війни, товчаться навколо терміну «повоєнна відбудова»? Кажуть, що готуються гідно відбудовувати Україну після перемоги. Щодо самого терміну, то він, ймовірно, означає якесь грандіозне будівництво, яке буцімто стартує після повного закінчення бойових дій і зменшення відповідних ризиків до нуля. Як на мене, такий сценарій є хоч і бажаним, але лише одним із можливих множини варіантів розвитку подій. В той же час це свідоме ігнорування самого факту війни прямо зараз. Є ще варіанти, наприклад, ізраїльської моделі з помітними постійними ризиками і велика множина інших, менш приємних варіантів. Повоєнна для багатьох означає те, що люди, архітектори, знаходяться в очікуванні події, після якої різко з'являться бюджети та багато роботи. Але це, на мій погляд, є своєрідним самообманом. Небажання вистрибати з зручної теплої ванни, звичайних алгоритмів роботи, звичайних цін за свою роботу та очікуваної якості будівництва. Викликів просто зараз для архітекторів більш ніж досить. Мар'їнка, Солідар, Бахмут. Це, на жаль, не весь перелік міст, які зараз фактично не існують, які стерті з лиця нашої землі. Зважаючи на руйнування, які несе важка артилерія і ракети, ти розумієш, що після війни роботи по відбудові держави буде багато. І хочеться зробити нашу державу кращою, надійнішою і незалежною. Ми мали жахливий досвід в 2000-х роках, пов'язаний з хаотичною забудовою, неякісною забудовою, ущільненістю забудови, відсутності людоорієнтованості взагалі в підходах до проєктування. Тому зараз ми маємо самі собі поставити діагноз, визначити алгоритм лікування і чітко його дотримуватися. Важливою також є робота на перспективу для майбутнього. Але це не мають бути архітектурні візії та авторські ідеї, а спільні правила до їх реалізації, робота над актуалізацією професійних законів, конкурсних процедур та створення професійних спільнот. Вбачаю в перспективі співпрацю з нашими західними і сусідніми державами, які мають до нас дружні ставлення і співпрацю для розбудови і відбудови нашої країни. Я переконаний, що наші хлопці і дівчата нічим не гірше за міжнародних кращих експертів і мають високі навички і вміння для проєктування якісної архітектури. Я ж бачу майбутнє України як модернову, сучасну країну, яка є передовою в світі демократичною, людиноцентричною, урбаністичною, де світ і місто будується навколо потреб людини в першу чергу. І я готовий вкладати туди всі свої навички і знання для того, щоб це стало реальністю якомога швидше. Я дуже люблю Львівський залізничний вокзал. Я безліч разів їхав в різні подорожі саме з нього. У мене дуже приємні і теплі спогади. Але зараз я бачу там тільки 1000 людей. Кожен раз, коли я знаходжуся в приміщенні вокзалу, я бачу 1000 людей, які
ті перші дні втікали від війни. Людей, які кидали валізи для того, щоб більше змогло евакуюватися. Це дуже страшна картина. І це тільки маленький фрагмент загальної біди, яка зараз є в нашій країні. Ми відбудуємо. Ми зробимо все краще. Але зараз нам треба вистояти і перемогти. Слава Україні! Нас чекає друга війна з самими судовою, з внутрішнім нашим драконом. І хочеться вірити, що ми зможемо перемогти. Таких, як я, нас сотні, з мільйони. Ми обов'язково переможемо нашого клятого ворога і відбудуємо, і розбудуємося. Все буде, друзі, все буде. Віримо і працюємо в перемогу. Маю від Господа Творця дар, яким хочу ділитися і далі продовжувати діяльність в цій сфері. Всіх благословляю во ім'я Отця і Сина і Святого Духу. Хай Господь береже і веде вас шляхами життя. Я впевнений, що ми дотиснемо. Так буде. And a honorary descendant of Ukrainian heroes. I'll never breach my oath and will never break the trust of Ukrainian people. I'll never avoid difficulties. I'll never accept a defeat. My only goal is the victory. My task is the service to Ukraine. I'll steadily train my power and will. I will always be faithful to my teammates. I am the weapon of the victory. I am the hope of the future. Glory to Ukraine. Glory to heroes. Влітку 22-го року, коли я вперше приїхав на Донбас, я наче приїхав до себе додому. Донбас виявився для мене ріднішим, ніж Київ. Це архітектура часів СРСР, часів фашизму над людською думкою, її психологією, філософією, над людиною як ідентичністю. Сьогодні уже недостатньо створити просто красиву будівлю з красивим фасадом. Архітектура майбутнього – це більш глобальний процес, який буде диктувати становлення людини, характеру її, її розвиток, її творення цілої нації. Українська архітектура має унікальну можливість стати майданчиком нових тенденцій, переосмислення філософії та психології міст і архітектури в цілому. Архітектура має говорити з елітами, з громадами. Архітектура має стати відкритою і прозорою для кожного. Тоді наші міста справді будуть відновлюватися. Ми будемо любити і цінувати те, що спільно відбудували, на благо нас і всього людства. Наші міста стануть гнучкими до викликів часу. І це буде нова ідентичність української архітектури. Війна показала нам, українцям, що ми сильні і згуртовані. Демократія всього світу сильна і згуртована. Про нашу свободу, про дім наш рідненький і наших коханих. До початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну працював архітектором в сфері архітектурно-будівельного проєктування. Маю великий досвід в сфері проєктування медичних закладів. Останній об'єкт проєктування і реалізації – новий корпус дитячої лікарні «Охмадит» в місті Києві. За свою довоєнну діяльність я мав досвід роботи в проєктах різного масштабу, від індивідуальних замовлень дизайну інтер'єрів та проєктування приватних будинків до участі в роботі над крупними комерційними проєктами в понад 100 тисяч квадратних метрів в міжнародній команді учасників проєктування та будівництва. В нашому архітектурному бюро «Баранбюро» ми обговорювали наші мрії. Кожного вони були чудові. Побудувати найкращий будинок в світі. Мандрувати, побачити весь світ. А я хочу озвучити свою мрію. Моя мрія – це щоб мої діти жили в нашій незалежній вільній Україні. Країні без війни. Я пробую зараз здійснити цю мрію. І мені це вдасться. Я впевнений. Коли я був студентом, мені на одній з лекцій дуже сподобалась одна теза, яку сказав тоді наш викладач, те, що архітектор – це
друга по відповідальності професія з усіх, які є. Архітектура для мене не просто професія, не просто ідея, якій я присвятила життя, а це для мене мова, якою я говорю з людьми, якою я говорю до світу. До 24 лютого я проєктувала житлові комплекси, дитячі садочки, пожежні депо по всій Україні. Зокрема, в Дніпрі, Енергодарі та Харкові. В цивільному житті до війни я реалізовувався, власне, як концептор, себто людина, яка ідеї загортає в форми, що передають зміст. Все моє життя пов'язане з проєктуванням, будівництвом об'єктів та з вихованням архітектурної молоді. До війни я брала участь у розбудові сучасного Києва разом із командою кращих архітекторів України. До війни я працював як керівник архітектурного бюро. Наша команда займалася проєктами для України та Близького Сходу. Також ми приймали участь у різноманітних архітектурних конкурсах. Основна моя діяльність – це проєктування невеликих будинків, одноквартирних приватних будинків для середнього класу площею від 100 до 300 квадратних метрів. І я зробив кілька десятків таких проєктів, які збудовані в основному в Київській області. До війни займався проєктуванням об'єктів енергетичної інфраструктури. І зараз займаюся. Це моя остання робота, яку ми не завершили до війни. Я знаходжусь у селі Витачів. Це 60 кілометрів від міста Київ. Це місто сили. Природа, земля, хліб. Частина ДНК України. Про це моя остання робота. Пекарня «Хліб та кава». На початок війни ми його не завершили, але встигли поставити печі. З перших днів війни хазяїва пекарні, сім'я Собко, пекуть тут хліб та відправляють його на фронт. За рік війни все доробили. Зараз сюди їдуть люди вільно та глибоко дихати. Наша компанія архітектурно-проєктна творча майстерня давно займається проєктуванням житла, адекватного житла, доступного житла. І ми пропагуємо адекватну архітектуру. Адекватну архітектуру в часах післявоєнних буде дуже затребувано. Ми стараємося зробити так, щоб ресурси і засоби, які посідають звичайні люди в Україні, могли забезпечити їм найкращі умови для проживання, для достойного життя. В мирному житті я займався проєктуванням житлових і громадських споруд, реставрацією пам'яток архітектури. На тепер життя різко змінилось. Я з родиною не виїхав з країни. Ми намагаємось пристосуватися до нових умов. Чим можемо, допомагаємо нашим Збройним силам. В цивільному житті до війни я займалася міським плануванням, мала власне архітектурне бюро. До війни і зараз проєктувала житло і заклади для відпочинку, торгівлі, освіти. Багато родинних будинків збудовано за моїми проєктами. Також розробляла містобудівні креслення, нові житлові мікрорайони та детальні плани існуючих територій. До війни ми займалися проєктуванням багатоквартирних житлових комплексів, торгівельних комплексів, будівництвом та проєктуванням лікарень, шкіл, дитячих садків. В основному я проєктую житлові будинки і таунхауси. Також в мене є свій YouTube-канал, на якому я розповідаю про архітектуру та проєктування. Зараз я знаходжусь у Вінниці. Місто, яке прихистило мене, яке надало мені можливість проєкту. Наразі я стою на ганку кляштору Капуцинів в центрі міста, де недавно закінчив проєкт реконструкції. Моя діяльність до війни – архітектура, дизайн інтер'єру та екстер'єру. Зараз я стою біля будинку, який ми почали будувати ще до війни.
2022 рік мав стати найкращим роком. У нас було багато планів, ідей, проєктів. З початком війни все змінилося. Активна діяльність нашої компанії з проєктування та будівництва у 2022 році була призупинена, а ми почали займатися підтримкою держави та волонтерів. Війна і тут у нас, на найдальшому західному куточку країни. І хоча, дякувати Богу, до нас не долітали ракети, війна всоталася в життя кожного. Перед початком повномасштабної війни я приїхала до батьків на різдвяні свята. Вони живуть в Донецьку. Я хотіла їх вивезти до Одеси, але не встигла. І застрягла тут. 24 лютого 2022 року змінило все. 85% архітекторів з моєї фірми колективу поїхали в евакуацію та не повернулись. З 8 будівництв влітку 22-го року відновили тільки 3. Але, на щастя, всі в Дніпрі. І це вже була наша перша перемога. Інвестори вірили в успіх. Я знаходжусь на своєму об'єкті «Пасаж», який розташований у центрі міста Дніпро, який має 2 нагороди Національної спілки архітекторів України та був номінований та вибраний на нагороду Державної премії України у 2013 році. Я вимушений зараз крутити автомати та синьої установки, замість того, щоб створювати прекрасні, комфортні, чудові простори, в яких все освітлено і приємний мікроклімат, енергоефективні матеріали, використовуються сучасні технології для будівництва. Все це я люблю. Все це я люблю робити інформаційним, якісною моделькою, знімати колізії на синхронізації між різними. Але я не можу цього робити. В мене немає змоги, тому що прийшла Росія і вона забрала мою роботу. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації я була змушена призупинити діяльність бюро та тимчасово виїхати за кордон. До початку повномасштабної війни фірма займалась розробкою великої кількості проєктів біля 10. Загальна площа об'єктів від 120 тисяч квадратних метрів до 8 тисяч квадратних метрів. Багатофункціональні та житлові комплекси, бізнес-центри, готель, музей у місті Дніпро, Харкові, Запоріжжі, Кривому Розі, Умані. Та велось біля 8 будівництв паралельно. Над об'єктами працював злагоджений професійний колектив архітекторів. Російсько-українська війна внесла в мою професійну діяльність свої корективи. Я почала працювати на українському виробництві з виготовлення бронежилетів та бронешоломів, яке 24 лютого 2022 року опинилось під російською окупацією, як і багато масштабних українських підприємств. З початком повномасштабної війни наше виробництво відбудовано подалі від лінії фронту. З перших днів війни, коли ми усвідомили це жахіття, мабуть, спрацював цей генетичний код, і ми вирішили, що ми повинні не залишати своє місце і свою творчість переключити на якусь допомогу ЗСУ і для фронту до досягнення общої суцільної мети перемогти і звільнити нашу батьківщину. Тобто ми почали виготовляти сітки. Тобто я зараз стою на фоні своїх виробів, і так, може, дуже символічно зівпало. Це 35-та сітка. За цей рік ми зробили більше 1000 квадратних метрів сіток, які ми відправляємо в самі гарячі точки. Бойові, щоб вони захищали наших хлопців, техніку, окопи та інше. Війна руйнує, архітектори створюють. Разом з усвідомленням масштабів руйнації та проблем з відновленнями цементується впевненість – українці потребують найкращих архітектурних рішень якнайшвидше. Наразі ми повертаємось до роботи. Я дуже радію бути цілим і, звичайно, відчуваю велику вдячність по відношенню до тих, хто зараз боронить Україну і дає можливість нам, відчуваючи цю вдячність, реалізовуватись. І реалізовуватись так,
щоб ті, хто тут народяться, мали ще більше причини боронити її, бути уважним один до одного, творити життя. Бо Україна і її ДНК – це любов до життя. Так сталося, що під час війни, після широкомасштабного вторгнення, я став складовою групи харківських локальних архітекторів, яка працює з фондом Нормана Фостера з питань відродження, стратегії відродження міста Харкова. І ця робота дозволила мені, людині, яка гадала, що все знає про історію, архітектурну історію Харкова, історію Харкова, узнати дуже-дуже багато нового. Цей процес для мене особисто був таким процесом, певної навіть самоідентифікації, точніше самоусвідомлення. І я дуже, як це не дивно звучить, вдячний таким жахливим обставинам, що це відбулося. Зараз робимо проекти з відновлення пошкоджених в результаті обстрілів цивільних будинків, проекти з влаштування укриттів та альтернативних джерел енергії. Війна для мене – це руйнування, в тому числі тих проєктів, які я робив. Один з будинків, в нього влучила ракета від системи залпового вогню, і на сьогоднішній день ми відновлюємо цей будинок, і добре, що є така можливість. Зараз я на авторському нагляді на будівництві нашого житлового комплексу. Він розташований на схилі пагорбу. Особливість комплексу полягає в тому, що більшість будівель була побудована саме зараз під час війни, під вой сирен та обстріли. І все це стало можливим завдяки героїзму українців, нашим Збройним силам та світовій підтримці, за що величезна подяка. Ми зараз знаходимося на одному із наших останніх об'єктів, який зараз знаходиться на завершальній стадії. Це є проект реставрації вежі Цитаделі у місті Львів з прекрасним виглядом. Ми дуже тішимося і дуже дякуємо, що маємо можливість працювати, продовжувати творити, адже творчість допомагає пережити найскладніші часи. Ми продовжуємо творити для наших дітей, для нашої країни, і ми віримо, що спільними зусиллями ми зможемо зробити нашу країну кращою, комфортнішою, зеленішою. Також війна дуже сильно вплинула і на ринок матеріалів. До прикладу, ми проєктували гараж з навісом, і під цей навіс я запроєктував трубу. І в продажу цього діаметра труби не було. Чому? Тому що Маріуполь і Азовсталь, на якому випускали ці труби, зруйнований. Сьогодні дуже тихий день. Навіть фронт став тихіше, його тут зараз не чути, хоча він за 20-25 кілометрів звідси. Це за мною міст, який веде до села Богородичне. Це Святогірська громада. Це місце, яке в травні, в червні 22-го року зупинило наступ. Дуже важко бути уважним, коли все навколо руйнується, коли все навколо намагається зруйнуватися, або коли все спустошене зсередини. Дуже важко бути творчим, коли задане питання твого існування. Важко продовжувати любити у відповідь на руйнування та не перетворитися на ненависть. Зло прагне завоювати, заволодіти, перетворити все на себе. Зло прагне бути з великої букви. Дуже важливо пам'ятати, як в одну ніч в Україні не стало чужих, а всі стали своїми. Збройна агресія Росії проти України підсилила і актуалізувала наші дослідження цієї безцінної матеріальної спадщини, не тільки регіонального значення, але і загальноукраїнського, можливо, загальноєвропейського. Our cultural heritage is invincible as long as we are. Ми з вами зараз в самому центрі міста, нашої незламної столиці, нашої незламної держави. За моєю спиною будівля Національного художнього музею України. Це об'єкт культурної спадщини. Він стоїть вже 120 років, і за цей час, декілька років тому, вперше почалися реставраційні роботи, які, на жаль, зупинила війна.
Не дивлячись на обстріли Києва, в 22-му році ми продовжували проводити реставраційні роботи, які, на жаль, зараз прийшлося зупинити. Це один з тих музеїв, який, на щастя, не постраждав. А от 330 іншим музейним будівлям в Україні так не повезло. І вони або повністю зруйновані, або постраждали від нападу агресора. Постійно мандруючи українським сходом, я помітив, що українська архітектурна ідентичність яскраво відображена в деталях, які прикрашають будівлі. Природні матеріали, з яких будівлі створені, являють собою прихисток щирої української душі. Зараз ми знаходимо прихисток в нашій спадщині. Це старовинні, міцно побудовані об'єми з цегляних склепінчастих конструкцій. Усвідомлення цінності цієї спадщини надихає мене користуватися нею зараз і в майбутньому відтворити і зберегти для прийдешніх поколінь українське. Сонце подібно квітці мальві, троянди розеці, гуцульському різьбленому колесу, грона калини та винограду, соняхи, полосся пшениці, панно на станції метро Хрещатик, майстрині Родзинської. Керамічне оздоблення верхнього вестибюлю метро Хрещатик порівнювали з станком нареченої та барвистими стрічками її віночку. Все це наша ідентика, наші унікальні барви. Україна – це квітучий райський сад. З початком війни ми не ставимо на паузу проблему дослідження, охорони та збереження культурної спадщини, а навпаки, ми відчуваємо гостру необхідність в збереженні нашої ідентичності. А це можливо тільки через збереження матеріальної спадщини та нашої історії. Зараз я тут, у Палаці Потоцьких, у місті Івано-Франківську, і проводжу дослідження, які, на мою думку, є надзвичайно важливими для самоідентифікації, для популяризації української ідентичності в світі. Ми бачимо в археологічних залишках міста і нашого комплексу ресурс для міського планування. І ці проблемні зони, вони перетворюються на зони можливостей. Зараз під час війни основне наше навантаження – це руйнація радянських та російських міфів щодо культурної спадщини півдня України. Власне, на прикладі Нової Каховки ми розповідаємо про те, що південь України є надзвичайно українським та мультикультурним. Це саме ті землі, де українці, кримські татари, греки, німці, шведи, французи жили спільно, тривалий час, ділили радості, ділили біди, поки не прийшла туди Російська імперія. В 2021 році ми відкрили два наші прекрасні об'єкти. Один – це аквапарк в місті Мукачево для прекрасного дозвілля містян і гостей міста. Ми відкрили в першу чергу будівництва Центрального офісу Національної служби здоров'я України, нашої нової реформованої інституції. І ми відкрили центр надання адміністративних послуг в місті Нова Каховка. Ідея цього об'єкту була зробити прекрасний простір для людей з гідністю, для того, щоб вони спілкувалися з державою як сервісом, для того, щоб вони отримували всі послуги в дружній, прекрасній, красивій атмосфері, в просторі висотою 5 метрів. І, власне, в вересні на День міста Нова Каховка відбулося відкриття цього проєкту, цього об'єкту. Ми всі посміхалися, ми всі обіймалися, ми раділи щиро. Було дуже багато містян на відкритті. І хто би міг знати, що менше ніж за півроку це місто буде окуповане. І що люди вийдуть на протести проти окупації цього міста і зберуться саме під цим будинком. І від цього будинку вони пойдуть великим маршем до центральної площі свого міста. Люди будуть сміливі, люди не будуть боятися дивитися ворогу в очі. Це про гідність, це про українців, це про нас.
Це про нашу ДНК. Після окупації щодня ми бачимо, як руйнуються будинки Нової Каховки. Щодня ми знаємо, що гинуть люди. Ми втратили багато наших активістів, втратили з ними зв'язок. Багато з них були на так званих підвалах. Тобто історія кам'яних вишиванок сьогодні – це не тільки історія тих часів, коли місто будувалося, це історія сьогоднішніх трагедій. І ці трагедії дуже тісно сплітаються з тим українським кодом, який є на фасадах новокаховських будинків. Архітектура – це місток між минулим і майбутнім. Це вкорінення в рідну землю. Назавжди. В цьому я переконана. Це є фундаментом моєї професійної відповідальності. Вважаю, що основним моментом зараз має бути все-таки аналітична діяльність. Дослідження, роздуми, усвідомлення сукупних проблем, що пов'язані з нашою галуззю, починаючи від глобально містобудівних питань, закінчуючи окремими невеликими об'єктами. Архітектура повинна залишатися сучасною і відображати ту реальність, в якій ми живемо, обережно доповнюючи, а не знищуючи картини минулого. Це має бути відчутно кожним архітектором усередині себе, в незалежності від того, де він працює. Якщо ми хочемо бачити комфортні та функціональні міські простори, ми повинні діяти вже сьогодні. Потрібно працювати з місцевими органами влади, з зацікавленими сторонами та громадами, використовувати інноваційні технології. Це роботизація, зелена енергетика та енергозбереження, а також штучний інтелект, який суттєво може змінити саму роль архітектора в традиційному процесі створення архітектурного середовища. У випадку з Україною технологічний прорив, безумовно, має статись в післявоєнному майбутньому. І, можливо, в синергії з потребами відновлення наших міст та населених пунктів він призведе до революційних рішень, які зададуть нові світові тренди. Основними акцентами в майбутніх будівлях має стати основне безпека, енергонезалежність, автономність. Це має бути спроєктовано в дусі в технологіях нового часу. Але одночасно ми маємо зберегти свою національну архітектурну ДНК. Бо ми повинні зрозуміти, що держава, яку ми зараз відстоюємо тут, це не тільки назва, це є і дух. Я вірю, що ми переможемо. До того ж, я вважаю, що кожен український архітектор добре відчув на собі необхідність будувати енергоефективні, енергонезалежні будівлі з бомбосховищами. Я сподіваюся, що майбутня архітектура України зможе відповісти на виклики часу. Архітектура повинна відповідати та оптимізувати вимоги сталого розвитку. Це завдання вирішується за рахунок гармонізації середовища та використання передових новітніх технологій. Архітектура має бути інформативною, застосовувати технології візуального мистецтва, використовувати та інтегрувати принципи дизайну, розширити палітру прийомів за рахунок кінетики, динаміки, елементів, мобільності та 3D-друку. Ми використовувати будемо традиції, яких ми багаті, Львівщина і Львів зокрема. Ми стараємося впровадити новизну, новітні технології, енергоощадні технології, каркасне будівництво, будівництво із доступних матеріалів, які є зараз на ринку і які після війни будуть ще більше затребувані. Додатково слід зазначити впровадження штучного інтелекту у всі сфери життя. Сфера будівництва не стала винятком. Ми живемо в справжню епоху змін, коли фундаментальні революційні зміни втілюються набагато швидше, ніж терміни реалізації будівельних проєктів. Архітектура не повинна боятись алгоритмів. Залучення штучного інтелекту до проєктування приводить до формування нових архітектурних форм та допомагає більш комплексно розв'язувати складні завдання. Архітектура – це не лише краса і оригінальність форми, а головним є відгук на потреби суспільства, сталий розвиток, екологічність, енергоефективність, інформативність і технологічність. Я вірю, що так і буде. Технології повинні нам допомагати, але не повинні керувати нашою свідомістю. Чим я керуюсь? Напевно, любов'ю до природи,
любов'ю до своєї рідної землі, любов'ю до всього живого. Це надихає мене. Напевно, це надихає кожного українця, який народився жити та творити тут, в Україні. Архітектура може змінити дуже просто. Це зрозуміло по якості людей, які з нею контактують, які в ній живуть, які з нею виходять, які в неї заходять. Ті люди наповнені, їм навіть не обов'язково ще щось творити. Вони творять своїм станом. Власне, за цей стан повинен дбати кожен архітектор. Не про возвеличення его, не про те, як він когось зміг там перекрити своїм більш талановитим твором, а про те, скільки людей зможе доторкнутися до стану і тої абсолютної архітектури всередині, прямо тут, в серці. Я бачу майбутню архітектуру для людей. Проекти, де є люди з волею, свободою і з гідністю. Я хочу проєктувати в Україні її майбутнє для гідних і вільних людей. Майбутнє України я бачу в тому, щоб створити новий архітектурний кодекс, який не спирається на сучасні норми, який в свою чергу спирається на норми Радянського Союзу. Під час відбудови у нас з'явиться можливість значно покращити українські зруйновані міста. Ну і це треба зробити таким чином, щоб не повторити минулих помилок, наприклад, у галузі урбаністики. Тому я вважаю, що вже зараз треба починати розроблювати концепції відбудови населених пунктів України. Кожен українець волів би жити на березі річки, серед природи, на землі, яка для нас є найбільшою цінністю і яка безжально знищується сучасними реаліями. Чи можливо відмовитись від хмарочосів, як від явища невідповідного нашій ментальності? Чи можливо поєднати наше споконвічне шанування землі із технологіями 21-го сторіччя? Нам просто вкрай необхідно вибудувати візію міст українського походження, вивчати, аналізувати запити, досліджувати життя українського городянина на роботі, на дозвіллі, на шляху до освітнього чи торгового закладу, пропонувати йому інколи стежку навпростець, на велосипеді чи пішки вздовж водойми, створювати життєздатний простір громадського розвитку поза місцем мешкання і праці. Наші міста та села мають свої унікальні характеристики та історії, які можуть бути використані для створення високоякісних та сучасних будівель міських просторів. Створювати лише мінімально необхідний для функцій простір. Це про те, щоб не будувати зайвих квадратних метрів там, де вони не потрібні. Друге – це зберегти все, що можна зберегти. Бо це про нашу тяглість, про нашу історію. Будь-яка будівля, яка має цінність, має бути збережена, переосмислена, а не демонтована. Третє. Спільний простір навколо ваших об'єктів набагато важливіший, ніж сам об'єкт. Бо саме в спільних просторах, публічних просторах збираються люди. Четверте. Архітектура має розв'язувати проблеми, а не створювати нові. Найкраща архітектура та, яка відповідає викликам суспільства і викликам сьогодення. Архітектори повинні вміти розв'язувати ці проблеми. І останнє, п'яте. Я формулюю це так, що найкраща архітектура – це та, яка не відбулася. Я маю на увазі те, що у нас забагато зайвої форми. Форма, яка кричить, форма, яка багато на себе бере. А в центрі будь-якого архітектурного рішення має бути людина, її сутність, її душа, її воля, її гідність, її свобода. І навколо цього має відбуватися простір і будь-яка архітектурна історія. Історія архітектури України, історія архітектури світу, архітектурна історія майбутнього. Повоєнна Україна – унікальний експериментальний простір для розробки просторової моделі розселення з ефективними логістичними зв'язками та зонуванням територій пріоритетного господарського і урбаністичного розвитку.
Розробка нової стратегії просторового розвитку, можливість доламати збережені форми пострадянського способу управління, нівелювати сталість корупційної економіки та використати обмежені фінансові та людські ресурси з максимальною ефективністю. Ідея проєкту полягає в тому, щоб у форматі міжнародних мультидисциплінарних воркшопів запустити продуктивний процес з розробки нової стратегії просторового розвитку повоєнної України. В процесі відбудови і модернізації архітектурного середовища нашої країни необхідно врахувати як потреби населення, так і національні та історико-культурні особливості та традиції. В Україні на цей момент близько 13 мільйонів людей втратили житло або мають пошкоджені домівки. Частина з цих людей досі не мають гідних умов життя та вже більш ніж рік живуть в спортзалах, школах, адміністративних будинках тощо. Зараз не час для перфекціонізму. Під час війни є потреба в швидких та дешевих рішеннях, які здатні надати гідні умови життя людям та можливість працювати. Люди не можуть чекати на дім кілька років, бо важливий момент тут і зараз. Тому житло має бути попередньо виготовленим і інсталюватись миттєво. У випадку приватної забудови в нас просто немає розкоші використовувати будівельні методи минулого століття. Зараз я працюю над цим, щоб осягнути, скільки будинків в Україні приватних пошкоджено, якими засобами їх можна відновлювати. Причому відновлювати так, щоб не переселяти людей, якщо це деокуповані території. Не переселяти їх якісь в окремі резервації для внутрішньопереміщених осіб чи для осіб, які втратили житло, а дати можливість їм і відбудовувати своє житло, запропонувати такі гнучкі проєктні рішення, де можливо було б зі збереженням фундаменту чи частково стін, які є, як, наприклад, в Ірпіні, декілька проєктів таких, щоб люди могли його відбудувати на своїй землі, на якій вони вже звикли жити, де в них господарство велося, щоб залишити їх на цій же території і дати їм можливість працювати. Ми створили юніти, які, на відміну від приватних будинків, не вимагають великих інвестицій на початковому етапі, щоб люди могли починати знову жити вже зараз. Адже війна й досі триває, але життя не може зупинятись. Дітей не можна поставити на паузу, перестати старіти, перемотати час назад або прожити його ще раз. Ми вміємо і любимо будувати, і перебудовувати. І ми маємо хист, бо з прадавніх часів ми в оселі чи навкруг оселі з будь-чого творили мистецтво. Це і мальовані печі, і тини, і дерев'яні одвірки, і навіть долівка оздоблювалась 2 кольорами глини в орнаменті. Наша ДНК вважає то величезне прагнення індивідуальної свободи одночасно з поважливим вкрапленням в нашу культуру кращого, що черпнули зовні в світах інакших. Україна багата на глиністі ґрунти, що є ідеальним матеріалом для виробництва кераміки. Абсолютно українського матеріалу. Це і є наш ДНК – бути сміливим та працювати і творити. Процес створення нового завжди відбувається через переосмислення себе, своїх цінностей та цілей. Нові погляди формують нові ідеї, нові мрії, а нові мрії формують нове майбутнє. Ви мріяли. І мріяли про речі, які поза реальністю. Це можливо. А тепер у нас ще є все для того, щоб ті мрії можна було проявити і зробити доступними для інших. Поділіться своїми мріями. Ми гріємо і годуємо. Ми мріємо і будуємо. Попри все. Слава Україні! Людина має бути щаслива. Для цього потрібно, щоб поруч були люди. Родина, батьки чи діти, кохані, брати, сестри та навіть сторонні люди. Але ті, що готові надати допомогу, якщо потрібно. Що в нас, в українців, всіх об'єднує? Ми вільні, ми дуже активні, ми швидко вирішуємо всі питання. Ми не любимо бюрократію, тому що в наших жилах тече кров дії. Ми любимо діяти. Українці вільні, дієві і безстрашні. Я вірю в перемогу і надіюсь, що після війни ми зможемо почати все з чистого листа. І українська архітектура, в тому числі за допомогою західних колег, зможе вийти на новий рівень. І ми зможемо знайти свій унікальний стиль і бути впізнаваними по всьому світі. Україна вчергове відкривається світу
позбувається російських кайданів. Ми хочемо жити в мирі з усіма народами, але нікому не дозволимо зазіхати на нашу територію, наш вибір і наше майбутнє. Я хочу, щоб вже зараз почалася робота над створенням музею історії архітектури саме в місті Харкові. Тому що нам є що розказати про минуле, архітектурне минуле міста і регіону, сьогодення і про його майбутнє. Я хочу одного. Я хочу мира у своєму місці, у своїй країні. Ми ніколи не опустимо руки та ніколи не зупинимось. Я думаю, що нас чекає світло майбутнє. Тому стратегії робимо зараз, а діяти будемо після війни. Маю надію, що невдовзі зможу повернутися в Київ до своєї домівки і разом з рештою українських архітекторів відбудовувати нашу державу після перемоги. Слава Україні! Українці хочуть додому, хочуть укорінення на своїй Богом даній землі. Назавжди. Світова підтримка в цьому безцінна. Світло переможе темряву, а надія безнадію. Ми захищаємо нашу свободу, нашу демократію, право вільно творити і будувати, право вільно писати і вільно говорити. Ми захищаємо наше теперішнє і наше майбутнє. Моя країна має право жити вільно, моя країна має право жити так, як вона вважає за потрібне. Моя країна просто має право. Шановна світова архітектурна спільнота, перед нами з вами сьогодні, зараз, під час війни, стоїть надважлива місія – захистити наше минуле, теперішнє та майбутнє. Українські архітектори – носії ДНК, менталітету нації. В наших силах та волі охороняти, зберігати національну айдентику для майбутньої України та світу. Захищаючи право нації на унікальність та існування, ми захищаємо існування і всієї світової культури у всій її красі та різноманітті. Разом ми фантастична сила. Дякуємо. Я вважаю, що українці і харків'яни, до речі, так само, за цей час вони пройшли таке випробування і розуміння, що таке почуття власної гідності. І тут важливі обидві частини слова – і гідність, і власної гідності. Вірю в красу, вірю в любов, вірю в те, що все буде Україна. Be brave like Ukraine. Україна все переможе. Україна – це весна.